У когось почуття випробовується часом, у когось відстанньо. А в жашківського бізнесмена Антона та його сільської дівчини Марічки почуття випробовується ревнощами, курами гриль і стабільним драконівським перегаром. Як класно! Burn, motherfucker, burn! Burn, motherfucker, burn! Привет, Манечка. Привет, Антон, дивися, собі такі рингтони закачали новий. Це і хардкор, метал, все, що надо. Манечка, я дивлюсь на тебе, ти вроді старша баба, а ведешся на всяку фігню для малолеток. Рингтони – це шняга. Понімаєш, ти би вже мала в своєму возрасті знати, що інтересно для настоящого мужчини. Антончик, я все знаю. Я тобі скажу більше, що я навіть готова до серйозних отношений. Можна навіть сказати, до офіціальних. Це, звісно, хорошо, Марічка, но є одне маленьке, але все повестка. Антон, це що, повестка в ЗАГС? Ми будемо жениться, да? Це повестка в воєнкомат. Ні, Антон, який воєнкомат? Не може бути, ти що? Ти ж дурний, куди тебе брати в армію? Ну, в смислі дурний, по той справці, яку ми зробили тобі. За що я віддала тоді 600 гривень, і що тебе забирають? Я не знаю. Я не знаю, що сталося, бабки уплочено, мене не відмазали, я не знаю тепер, що робити просто. Чи брати рубанок, стисати собі ноги, щоб було плоскостопіє, чи взяти лижну палку, воткнути в глаз, щоб повірили, що я дурний. Я не знаю, що робити. Антон, на кого ти мене оставляєш? Куди ти йдеш? З ким ти будеш воювати? Я ж знаю, чувствую, що ти не вернешся. Ти дурна чи що? Скільки воювати? Кому ми треба? Мене друге питання інтересує. 4 роки воєнкомат мене не міг знайти. І тут друг знайшли. Ту хату, де я там живу, ніхто її не знає, там не прописано нічого. Йо-моє, це по-любому хто-то скрисячив і заложив. Я би от того, хто мене заложив, я би тако взяв руками за шию і тако би задушив, понімаєш, скотіна. Це певно ці курі-грільщики, мої конкуренти мене заложили. Антон, давай не терять времени, на що ми зараз про це говоримо? Давай думати, як тебе тут оставить. Я знаю, є чітко такий закон, я читала, що якщо мальчик женатий і жіночка йому його родить 2 діток, то його в армію не беруть, щоб дітки не плакали. От ти зараз що розкажеш, які дітки? Мене он на носу, медкомісія. Ми тупо не встигнемо ніяких діток зробити. Антончик, все можна рішити. Це дуже оперативно. Батя сказав, що от моменту твоєго согласия йому нужно 2 часа 40 минут, щоб організувати свадьбу і позвати гостей. А справку з роддому. У мене є там тетя Надя знакома, яка нам УЗІ розпечатає, там, де в пузі 2 діток. І все. Може, ну я все в пені, дійсно на годик в армію. Тому що, ну... Скільки той годик? Пум-пум-пум. Пацани, картошка, гітарка, костер, доступні жінки, генералів. Антон, що ти таки балакаєш? Ти що, нельзя, не можна. Ми тобі все зробимо, все успіємо. У тебе на руках будуть 2 справки. Одна з ЗАГСа, одна з роддому. І 28 числа ти прийдеш на свою медкомісію, готовий і вооружений, покладеш, скажеш, усе он ЗАГС, усе роддом. О, вам все! І розвертаєшся до мене, а ми з тобою вже муж і жена. Марічка, а звідки ти знаєш, що в мене комісія 28 числа? А серце моє чувствує, Антошенька, що все случиться це з тобою 28-го. Марічка, їдріть твою купити в корінь. Це ти мене заложила воєнкомом? Антон, що ти стартуєш? Це не я! Це ти мені комісарів на хату прислала? Це твої курі-грильщики, конкуренти! Це ти рішила отак от мене захомутати, дорогая? Антон! Йоханий бабай, Антон! Ти не богиня! Марічка, ти падший ангел! Антон! Попросту тупорила кобила ти! От ти хто, Марічка! Йо-моё! Ти собі запомни раз і навсегда. Нас гепалів! Таким чином, під вінець ще ніхто не затягнув і не затягне. А про ті 300 гривень, що я позичав твого батька, скажи, нехай забуде. Тьфу, богиня.